Три автори, три різні погляди на одну проблему. І кожен вирішує її по-своєму. Вид, що зникає, так ми говоримо найчастіше про тварин, рослини, які занесені до Красної книги, щось те, чим людство дуже дорожить, все те, що важливо, і все, що ми боїмося загубити, втратити назавжди. Особистість зникає у натовпі, втрачає самобутні риси характеру і навіть зовнішності. Схильність до надмірного впливу суспільства ризикує загубити індивідуальність, і саме ця втрата найбільш значуща. Такою ідеєю пронизані ахроматичні світлини Олени Алмазової. За допомогою інфрачервоного фільтра та довгої витримки – ефект привидів на тлі знайомого урбанізму. Для меня это очень важно, показать, что человек должен оставаться собой, где бы он ни находился. То есть не переступать свой как бы, внутренний цензор, который определяет его вот, как я, как свое я, не теряясь. Потому что в толпе вот эта вот анонимность, в толпе, вот эта безликость, она развязывает руки. Человек он приобретает какую-то эфемерную свободу, когда он ни за что не отвечает. Зникають і обриси міста, до яких звикають покоління. Натомість з'являються нові. Плин реальності у роботах фотографа, котрий працює у руслі сучасного мистецтва та contemporary art. Я использовал технику под названием коллажирование. Я показал две реальности. Реальность ушедшую и сегодняшний день. Я совместил их в одной работе. Колекція марок, старовинні монети чи інший раритет – привіт із минулих століть, що набуває нового звучання в руках людей, закоханих у своє хобі. Втім, сам автор Олександр Білявський зізнається у прихильності до репортажної зйомки. Це моя провокація. Це робота зроблена спонтанно, репортажно. Я не знаю цю людину. Людина – проповідник. Він ходить з Біблією і всіх намагається навчити жити по законам Божим. Ти реагуєш, але перечуття у тебе є, що зараз ще буде більше. І коли в кадрі у тебе щось більше, ніж те, що ти бачив і на що реагував, оце ідеальний кадр. Усі три фотографа відомі виключно авторським поглядом на дійсність і водночас довершеністю технічного володіння оптикою. Причому таку славу заслужили не лише в нашому місті. Їх творчість, що цікава сама по собі, у руслі гостросоціального концепту набуває особливого характеру. Ярослава Тюбка, Сергій Метенко, АТВ.